А ось журналісти-розслідувачі з програми «Схеми» допомогли ідентифікувати військового з Росії, який знущався над селянами. Так, репортери підтвердили, що Антон Струєв катував мешканців Броварського району, зокрема, неподалік села Заворичі. Окупанти затримали двох чоловіків. Згодом до них прийшов Струєв, дістав тактичні рукавиці і почав бити. Одному зламав ніс, іншому вдарив щелепу, змушував роздягатися, шукав татуювання національного спрямування. Ката навіть встигли героїзувати за участь у війні в одному із сюжетів на російському телебаченні. Нині за знущання над цивільними, порушення законів та звичая війни, Броварська окружна прокуратура повідомила про підозру Антону Струєву. Чекаємо на його затримання і покарання. Я думаю, що це обов'язково станеться і всіх військових злочинців буде знайдено і покарано. Герой на коврі, да, ось ви його бачили.